Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі іграють, чудо-чудо повідають. Ми писали завжди твір, ніби як. Як ти провів Різдво? Що таке Різдво? Де ти був? В чому ти приймав участь? А це була свого роду така анкета, тому що це забирали. Ми писали на окремому листку в школі. Так. І іменно це було вже в старших класах, і іменно після Різдва Христового. Пам'ятаю, десь якийсь період часу запитував директор школи, чи то правда, що я приймав участь у вертепі. Я казав так, тому що я їздив до бабусі, до себе в село. Запитували пізніше про це, іменно вказати, в якому селі ти був, де твоє живе дідусь, бабуся, чому ви це робите? Хто вам це сказав робити? Чи це ваші батьки говорили, чи це ваші, може, в селі дідусі, бабусі? І особливо було завжди, треба було вказати, ким дідусь працює, чи ще працює, чи ні. Ким працює бабуся, чи працює, чи ні. Ну, пенсіонери вже були, а ми приїжджали, діти, як до них відвідували. І гуртувались там хлопці, і, звичайно, приймали в цьому участь, і так активно колядували. Все українське переслідувало ще з тих часів. Найбільше, щоб так запам'яталося, і воно дійсно запам'яталося, коли я вже в 2007 році прийшов до Києва, Михайлівський Золотоверхий. І це братія монастиря, це зовсім інший спів, інший дух. Після Великого Навечір'я монахів збирались у вівтарі, намісник монастиря, і ми всі колядували і з колядою йшли на вечерю. Це такий був, знаєте, такий дух особливий. Це такий буде рік переломний, але буде зрозумілий. Але, слава Богу, в нашій єпархії як таких проблем з цим питанням не було і немає. Десь, звичайно, священнослужителі, десь парафіяни, це з людьми треба працювати і розмовляти. Тому що, якщо священник освічений і хоче з людьми спілкуватися і знаходити з ними спільну мову, то я не думаю, що буде велика в тому якась проблема. Чим скоріше ми будемо в одному ковчезі з помісними церквами, тим скоріше буде ближче і ближче повноцінне визнання.